друзья, надо уже забирать. 34 дня возле свиноматки. Уже не влазит, надо забирать их, потому что уже все, здоровеньки. Ці чуть поменше, а ці ще менше. Короче, вечернє кормлення. Зараз будемо з Санькою забирати їх. Візьмемо тачанку і в нове відділення. І тут у нас один розчахнув ноги задні. По-моєму, той, що лежить. Задні ноги, видать, розчахнулись. Ілі пригав, ілі що, непонятно. Надо лічити. Все. Так, все, последнее кормление прошло. Будем забирать вас отдельно, все. Мамка хай отдыхает 5 дней, потом у неї буде медовий місяць і так далі. Все в обычном режимі. Пошли, Саня, по машинку. По машинку. Ну, вон по сетку. Ага, по машинку. Машинка для поросят. Саня у нас сьогодні розстроєний трохи. Каже, погода не така, як йому треба. Щоб папи ще не буде, то так. Сашкові нравиться по своєї олійці вести тачку. Я кайфую. Це виходить поросятам 34 дня. Будемо їх вже забирати. А все, Саня тут і став. Так, ну що ви? Давай, йдіть сюди. Вони вже самі прийшли. Та бери ззаді, я спереді.
Надо им какашки их не принести, да, Сух? Так, мы тут лампу включили им. Все, им будет тепло. Сейчас корма насыплю. Вода вот у вас. Вот так, и хай подрастает сейчас их. Їхнього ж корма, що вони їли, і насиплю без всяких перемін. І будуть. Ми тут і потолок Саня підшили з ДВПшки старий теж. Тут потолка не було, просто пінопласт між стропів, а ми отак з кустів зашили його, ну щоб хоч який-небудь був. І зробили його теж як для отйома, так маленький для отйома, чи так куди одного треба буде перевезти, теж перегнати сюди віддельно. Тобто так і буде, я думаю. Буде їм красотіще. Саня тут кинув плітку цю ж совєтську, остатки, щоб були красною і білою. Так їх поділив в шахматному порядку, ну теж нормально. Я думаю, буде крепше, ніж залівка, тому що вона товста, більше сантиметра товщиною. Він її на хороший розтвор в місті з клеєм посадив. Я думаю, навіть для здорових буде нормально. Ну і вбирати хорошо. Вона й не скользка. Зробили всі уклони отсюди, щоб прямо туди уходило. У канавку. Вон уже п'є. Короче, вот такие вот у нас пирожули. Все, сейчас они начнут целую ночь хрюкать, пищать. Матери нема, сейчас они пока без своей мамы побегают, поскакают, что-то типа новенькое. А потім почнуть розуміти, що матульськи в них немає. Саня приніс какашки. Висипай туди, Сань, в уголок отой. Та там, ага, хай там. Саня вже в свиноводстві розуміє краще, ніж хто-либо. Каже, поїде додому, теж займеться свиноводством. Як буде частний дом, поки вони в квартирі живуть, ну, каже, є варіанти, що може дом частний купити, якусь гуску, вудку завести, та і порося, то і все таке. І собаку. І собаку, так. Візьмемо собачку у нас, щенка одеських.